Ми зможемо потрапити на Олімпіаду? Саме це питання Яна Зінцова задала на першій зустрічі своєму тренеру. Після чергової операції дівчина повернулася у спорт, а саме у легку атлетику. Яна вже активно готується до участі в чемпіонаті України, проте її мрія – Паралімпіада. Вона кожен день робить крок за кроком до своєї мети. З Яною ми познайомились приблизно рік тому. Десь у кінці січня 2018 року. Вона прийшла, каже: «Доброго дня, я хочу займатися легкою атлетикою, можна спробувати метати і так далі». Я сказав: «Добре, давай з тобою попрацюємо і подивимось, як у нас буде». Вона каже: «Ми зможемо попасти на Олімпійські ігри?» Яна: «Я нічого такого обіцяти не можу, як піде, так і буде. Тому що якщо пообіцяти там гори, що ми і сонце з неба знімемо для неї, то цього може не бути, а людина потім буде в розпачі». Тому ми з нею поступово почали тренуватися. Це у неї була недавно операція на ногі, їй вставили пластину, там шурупами збирали, бо робила операцію, вона не так зрослась. От, зараз, вроді, все у нас нормально. Уже два дні, як ми приступили до тренування, сьогодні третій день, її зупинити неможливо. Її просто неможливо зупинити. У неї хоч все й болить, але я хочу ще. На тренуваннях у нас іде динаміка розвитку результату. Тобто поступово результат збільшується. Що мене, чесно говоря, дуже радує. Найближче у нас чемпіонат України – це буде наприкінці травня місяця у місті Кропивницькому. І там, я думаю, що у нас, щоб не зглазити, що у нас все буде добре, все у нас вийде. Ми знаходимося на території Дніпровського геріатричного пансіонату, який в народі називають «будинок престарілих». Саме тут мешкає наша героїня Яна Зінцова. Яночка, так її усі тут називають, за її сонячну душу та постійну посмішку, яка прикрашає її обличчя. Яна сьогодні проживає саме тут і дякує за те, що в неї є хоч якийсь куточок для життя. Это сейчас временно, пока у меня нет жилья, я здесь нахожусь. Это, ну, здесь ненадолго. Яна мріє про своє житло. І це не дивно, бо її домівками були будинок малютки, інтернат, а зараз будинок престарілих. Таке життя пов'язано з тим, що в дитинстві від дівчинки відмовилися батьки. В своєму листі Яна написала: «З самого рождения от меня отказались родители. Когда родила меня мать, врачи поставили мне диагноз детский церебральный паралич, ДЦП. Прозвучало, як вирок. До 8 лет ты росла ползуном, ты не ходила. Рядом дети, которые, возможно, ходили, ты видела здоровых детей, а ты одна, оставленная родителями. Я там не одна была, там, ну, плюс-минус разные дети были и... Я боролась и так. И что не плакала, не страдала, не унывала, мамы, папы нету. Ну, я не думала тогда на тот момент, за них есть они или нету. Mm-hmm. Ну, моя задача была встать на ноги. Зі своїми батьками Яна познайомилась в 6 років. Вони навіть забрали її додому, але через місяць повернули назад у дитячий будинок з рюкзаком та іграшками та пообіцяли відвідувати. Але вони забули про Яну на цілих 8 років. Я спочатку не поняла, чому. Я приїхала, так пообщались, посиділи. Звісно, на той момент вона говорила, що... Буду приїжджати, навіщати кожен місяць. Ну, моє серце підказувало, що це так, чисто. Це слова? Да. Ну, вона ж і не просто сама приїхала. Її підтолкнув хто? Ну, отець, який на той момент не мог мене навіщати, але зато вона, так. Да.
А он не мог, почему? Потому что он тогда сидел... Отбывал наказание? Да. Был в местах заключения? Да. И он писал тебе оттуда? Да, переписывались, ну, так, чтобы... В основном переписывались. Он поздравлял с днем рождения и с праздниками. И как-то открыть, извинялся и... перед тобой или нет? Говорил что-то, ну, о том, почему они тебя бросили? Так, писал первоначально, почему и почему оставили. И, ну, и так, почему на данный момент и, ну, на тот момент не приезжали. Серце Яни не помилилось. В тому ж році вона свідомо прийняла рішення відмовитися від батьків. Перед дівчиною стояло питання, так чи ні. Яні здавалося, що батьки з'являються в її житті через те, що так треба, а не тому, що прагнуть спілкуватися. Вона не була їм потрібна, бо інакше вони б зробили все, аби дитина була з ними. Наразі Яна не жалкує про свій вчинок. Вона дякує батькам, що подарували життя. Всього іншого вона досягне сама. І мене спросили... Хочешь ты, чтобы остались, ну, по закону, либо, ну, чтобы их лишили или оставили? Mm-hmm. Я сказала, чтобы лишили, потому что отец всегда сидел, мать, ни общения, ничего, и я понимаю, что туда или нет. Ну, в итоге... Ты осознанно приняла, конечно, это решение, и на сегодня ты не жалеешь ни разу? Ну, да? Нет, я благодарна, что она меня родила, mm-hmm. я рада этому, ну, у меня есть опыт. И я не знаю, чем я бы занималась, когда была бы дома. А сейчас, ну, я имею крышу над головой, я работаю, я занимаюсь спортом. Мати знову з'явилася в її житті через цілих 10 років. Дівчині на той час було 23. Вона вже залишила інтернат і навчалася у технікумі. Мати приїхала розповісти страшну звістку – помер батько. Коли ми запитуємо про цей день, здається, що героїні нашої програми неприємно про це говорити, і це не через смерть батька, а через те, як цинічно подала цю звістку мати. Вона появляється сказати про те, що умер отець. Ти пам'ятаєш цей день, який він? Ну, тогда был сильный дождь, 3 часа дня, и, ну, она приезжает в общежитие, говорит, так и так, а мне еще комендант говорит, мы к тебе приехали, я говорю, кто? Ну, обычно ко мне звонят, пишут, ну, мы к тебе едем. Она приехала сказать, ты знаешь, я увидела знакомое лицо на кладбище, они были в разводе тогда, на тот момент. Ну, и сказать тебе, что едь нотариусу, скажешь, что ты ничего не знала. А там спустя полгода, ну, мне решили сказать. И после отъезда матери? Ну, она сказала, говорит, у тебя есть спекуль, говорю, я извиняюсь, какой? Mm-hmm. Если я сама, и никаких опекунов нету, и, ну, так... А говорит, ну, я тебе приехала сказать, а говорит, ну, все, давай, выздоравливай. Все. І уїхала, і з того моменту не появлялась. Нет. Невдовзі Яна зламала ногу, і це стало початком нового етапу випробувань в її житті. Ще коли в училище, ну, рівновесі, все це так, воно вроді б обично падало вперед, а назад як-то так вийшло. Ну, я благодарна тому случаю, тому що. Да, конечно, первое время было тяжело, потому что почти 8 месяцев я была в гипсу, а потом меня уже направили по спорту профессору, он уже меня посмотрел эти снимки первоначальные, и он говорит, тут же нужно было на второй месяц делать операцию. Три года, 5 операций. Да. У Мечникова. Да. С 16 по 18 год. 2,5 года ты в больнице. Да, да. Какая самая сложная операция была? Ой, они все так нелегкие. Ну, так, вторая, там в основном, ну, все в основном. И прогнозы какие? Ну, прогнозы это ровно ходить и не легче ходить. Стало, да? Да, да. Угу. И можно спортом заниматься? Конечно, конечно. Это уже не мешает, это наоборот помогает.
Яні залишилося змиритися з постійними болями. Вона прийняла себе та живе повноцінним життям. Адже так багато всього попереду. Попри всі негаразди у житті, Яна залишається життєрадісною та оптимістичною. Вона заряджає оточуючих своєю енергією. Як виявилося, сумувати не в правилах Яни, бо набагато складніше насолоджуватися життям попри обставини. Те, що має бути внутрі, це має... Ну, я просто такой человек по себе. Угу. Я не буду падать там депрессии, там все, ну как-то это не мое. А ще Яна планує подорожувати. У її списку є багато країн та міст за кордоном. Один з них – Париж. Зображення символу міста – Ейфелевої вежі – у Яни на стіні. Можливо, таким чином дівчина мотивує себе на нові цілі та досягнення. Яночка, а у тебе такі шикарні обої, тут Париж, ти мечтаєш побувати в Парижі? Ну, це так. Ну, звісно. Це ти вибирала? Так. Конечно, бы хотелось побыть, ну, под границам, да, в будущем. Попутешествовать. Да, да. Наполнить свою жизнь яркостью, конечно. Да? Когда спросили у Татьяны Леонидовны о тебе, какая ты, как спортсмен, какие у тебя цели, она сказала, Яна пришла в Маниш и сразу сказала, я поеду на Олимпиаду. Ты мечтаешь участвовать в Олимпийских играх? Да. Яна по собі дуже впевнена в собі. Життєрадісна, дуже позитивна людина. Якщо вона приходить на тренування, у мене там чи втомилася, чи що, от від її енергетики я сама заряджуюсь. В першу чергу тебе треба прийняти, яка ти є, і полюбити. Угу. Це в першу чергу, і вона має виходити це все ізнутрі. Ти мечтаєш вийти замуж? Конечно, иметь детей. Конечно, семья в первую очередь, да, это в будущем. И сколько ты хочешь детей, чтобы у тебя было? А там же как Бог даст. И они будут все с тобой? Да.